Доброго дня, ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Двоє травмованих в дорожньо-транспортній пригоді на автодорозі в Голоскові Летечівського району перебувають в Летечівській районній лікарні. Це хлопець та дівчина, діти подружжя з Миколаєва, які їхали на машині Субару в бік Хмельницького. За кермом був батько, дітей його не шпиталізували. Заступниця головного лікаря з медичної частини комунального некомерційного підприємства Летечівська центральна районна лікарня Раїса Сербіна розповіла, у хлопця та дівчини множинні забої і травми. Стан середньої важкості, доставлений лікарями швидкої медичної допомоги, екстреної медичної допомоги. У хлопчика поєднана травма, забої лоба, обох колінних суглобів, правого-гомілкостопного суглобу, підозра на перелом зовнішньої кісточки правої гомілки, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. У дівчинки забої голови, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку і забої лівого плеча. Внутрішньої кровотечі чи розриву внутрішніх органів немає. Ну, далі зараз вони знаходяться в відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. Там проводиться до обстеження рентгенологічного. Ми чекаємо вже заключення і тоді далі будемо бачити, що їм вже як надавати допомогу. Нагадаю, дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні близько 7 ранку біля Голоскова Летечівського району. Там зіткнулися дві автівки – «Субару», двоє пасажирів якої травмувалися, та «Лада», водій якої загинув на місці ДТП. 227 населених пунктів області знеструмлено внаслідок буревію в ніч з 23 на 24 лютого. Про це Суспільному розповів керівник відділу зв'язків з громадськістю ПАТ «Хмельницькобленерго» Ростислав Балема. За його словами, сильний вітер з переходом у буревій спричинив на території Хмельниччини значні ушкодження електромереж. 25 у Старокостянтинівському районі, по 20 у Волочиському та Теофіпольському, по 15 у Білогірському, Городоцькому, Красивському, Ілівському, Новоушицькому районах. Загалом в області залишаються знеструмленими 111 повітряних ліній та 909 трансформаторних підстанцій. Наразі у відновлювальних роботах задіяно 99 бригад з 407 працівниками та 138 одиницями техніки. Ліквідовували наслідки негоди і працівники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області. Про це розповів пресофіцер відомства Віталій Гриченюк. На фото, які нам надали в прес-службі Держслужби з надзвичайних ситуацій в області, ви бачите, як рятувальники ліквідовували наслідки негоди. Внаслідок несприятливих метеорологічних умов зафіксовано 25 випадків падіння дерев на території області, які були розкрижовані силами оперативно-рятувальних підрозділів ДСНС краю. Також надзвичайники залучались на демонтаж аварійних конструкцій балкону в місті Шепетівка, який було пошкоджено сильним вітром. Окрім цього, за минулу добу бійці ДСНС двічі надавали допомогу працівникам швидкої, автомобілі яких через несприятливі погодні умови застрягли у багнюці. Загалом до ліквідації негоди було залучено 9 одиниць техніки та 41 рятувальник. Бійці ДСНС продовжують і надалі ліквідовувати наслідки негоди. Посадовець Державної фіскальної служби у Хмельницькій області, якого 19 лютого було затримано за підозрою в одержанні неправомірної вигоди, наразі перебуває у Хмельницькому СІЗО. Це Суспільному підтвердив начальник державної установи Хмельницький слідчий ізолятор Руслан Сухораб. За його словами, засуджений до тримання під вартою, посадовець був конвойований до Хмельницького СІЗО у п'ятницю ввечері та поки перебуває в установі. Інформації про внесення застави, каже Руслан Сухораб, у нього наразі немає. Нагадаю, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці або ж заставу у 160 тисяч гривень 21 лютого обрав Хмельницький міськрайонний суд заступнику начальника управління Державної фіскальної служби у Хмельницькій області, якого 19 лютого затримали за підозрою в одержанні неправомірної вигоди. Як раніше розповіла Суспільному прес-секретарка прокуратури Хмельницької області Оксана Грея, затриманий посадовець підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень.
правопорушень за частиною 3 статті 368 «Одержання неправомірної вигоди службовою особою, поєднане з її вимаганням» та частини 3 статті 369.2 «Зловживання впливом» Кримінального кодексу України. За словами спеціаліста із зв'язків з громадськістю та ЗМІ територіального управління ДБР Катерини Герасимюк, як встановило досудове слідство, посадовець вимагав і отримав 20 тисяч доларів США в підприємця за закриття кримінального провадження та непритягнення його до відповідальності за ухилення від сплати податків. 600 спортсменів взяли участь у відкритому чемпіонаті Хмельниччини, що відбувся в обласному центрі. Долучилися до змагань спортсмени з Луцька, Вінниці, Житомира, представники військових частин Національної гвардії та Нацакадемії Державної прикордонної служби України. Присвятили чемпіонат пам'яті командира афганської сотні самооборони Майдану, учаснику бойових дій на сході країни, герою України Олегу Міхняку. Суддя Андрій Чудик розповідає, станом на 11 годину є дві перемоги. Є вже одна дострокова перемога шляхом двох нокдаунів, є одна дострокова перемога здачею спортсмена. Тобто високий рівень досить демонструють спортсмени. Учасник бойових дій в Афганістані, керівник військово-спортивного клубу «Омега» Держприкордонслужби України з Житомира каже, його вихованці завжди беруть участь у цих змаганнях. У вашій області, в принципі, проводяться тільки на честь вшанування героїв Небесної сотні, афганської війни. От змагання іменно от в вашому регіоні проводяться, в Хмельницькій області. Отакі масштабні, де залучається дуже багато таких клубів військово-спортивних, да, патріотичних клубів, які займаються рукопашним боєм, початковою військовою підготовкою. У цьому поєдинку переміг Іван Федоровський, кандидат у майстри спорту, курсант Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. Складного під час бою було те, що було тяжко виконати певний кидок, адже суперник також підготовлений. Я раніше брав участь у подібних змаганнях з рукопашного бою. Вони загартовують мій характер. Суперник, в принципі, був не складний, але потрібно більше тренуватися. Ці змагання розвивають швидкість руху, потенціальні розвідки, ну, так само захист від посторонніх людей та від нападаючих. У відкритому чемпіонаті Хмельницької області беруть участь 600 спортсменів з різних регіонів України, каже організатор змагань, голова обласної федерації рукопашного бою та самооборони Гарій Осідлевич. На наших змаганнях присутньо 16 команд і майже 600 чоловіка версії учасників. Ми проводимо змагання в двох версіях. Це версія «Легкий контакт» до першої технічної дії і версія «Дозований контакт», де застосовується кіткова техніка, больові та задушливі прийоми. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.